Друзі, сьогодні готуємо дуже смачну і популярну страву – fish and chips. І нам знадобляться такі інгредієнти. Картопля, риба, лимон, яйце, газована вода, борошно, крохмаль, кріп сушений, соняшникова олія, а також сіль. І допоможе мені у приготуванні аероскороварка. Прилад, що працює не лише як мультиварка та скороварка, а ще і як аерогриль. Рибу я очистила заздалегідь від кісточок, і зараз я добрячу збризкую її лимонним соком і натираю сушеним кропом. Можна дуже масно натерти рибку кропом. Нехай наша рибка трошки полежить. На приладі я виставляю режим жарка на піввиріб на 8 хвилин. Наливаю олію і даю час їй нагрітися. І зауважу, що олії нам потрібно досить багато. Олійка має добре розігрітися, а зараз в мисці я об'єднаю борошно, сіль та крохмаль. І газовану воду. Добре перемішую отриману суміш. Сюди ж додаю яйце і лимонний сік. Олійка вже розігрілась, я вже чую. Час закладати рибу. Обережно обваляю рибу в клярі та буду закладати в олію. А завдяки антипригарному покриттю до чаші нічого не пристане і не пригорить. Обсмажую рибку кілька хвилин. Ну, а тим часом я наріжу картоплю соломкою. Наша рибка добре підсмажилась. Я викладаю її на тарілку з серветками. Так, нам треба позбавитись зайвого жиру. Прилад я не виключаю, а викладаю в ту саму олію картоплю і підсмажую її у фритюрі. І, до речі, друзі, я використовую чашу на 6 літрів, а це найбільший об'єм для сучасних скороварок і мультиварок. Це чудово, коли аероскороварка об'єднує в собі цілих 10 приладів. Наша картопелька добре підсмажилась, зараз я її викладу на папір, аби вона теж позбавилась зайвого жиру. Картопельку саме зараз трошки підсолю, викладаю картоплю, ну а зверху до неї я викладаю рибу. Друзі, наша страва готова і можна подавати до столу. Тож за одну порцію страви у 260 грамів я заплатила 22 гривні. Ну а містить порція 350 кілокалорій. І щоб позбутися їх, нам знадобиться 35 хвилин занять гімнастикою або 75 хвилин прогулянки з домашніми улюбленцями. Друзі, я Ольга Сумська, запрошую вас підписатись на наш YouTube-канал. Ще більше корисних порад і цікавих рецептів чекають на вас. Я бажаю вам смачного, готуйте за нашими рецептами і до зустрічі на телеканалі «Київ».